От люблять наші політики не обіцяти те, що виконати неможливо. Наприклад, Денис Шмигаль обіцяє компенсувати зарплати робітників тим, чий бізнес не працюватиме в карантин вихідного дня. Але я нагадаю пану прем'єру, що майже 50% українського бізнесу сьогодні працює в тіні. Тобто, хто і яку зарплату отримує, невідомо. Резюме. Якщо Кабмін навіть реально виділить гроші, то порахувати кому і скільки треба буде неможливо. Тож не буде компенсацій, будуть безробітні. Десятки тисяч безробітних, які в пошуках грошей можуть стати звичайними ким? Аферистами. Гроші знайшли фірму, яка почала обкрадати людей під час карантину. Наш журналіст навіть влаштувався туди на роботу і отримав там реальні вказівки, як правильно дурити людей. Чому вони вчать і як не стати жертвою цих аферистів? Дивіться. Верховна Рада готується приймати бюджет на наступний рік. Називають новий кошторис країни бюджетом можливостей. Країна потребує рестарту. Тому цей документ можна назвати бюджетом можливостей для подальшого розвитку. Але, схоже, урядовці так заклопотились новим бюджетом, що геть не звернули увагу, що коїться з кошторисом 2020 року, на який країні жити ще 2 місяці. Станом на 1 листопада на державних рахунках трохи більше 10 мільярдів гривень. Та за ці 2 місяці Кабмін ще має залучити 210 мільярдів гривень. Інакше комусь може не вистачити грошей. Тут палка, є два варіанти. Або секвестр фактичний, да? Тобто якщо ви не фінансуєте видатки, то це секвестр, навіть якщо ви цього не називаєте, не визнаєте. Або вам потрібно буде приховано, не прямо, але вмикати друкарські листа. Що буде робити уряд? Знайде гроші, комусь не доплатить чи друкуватиме гривню? Дивіться далі у програмі «Гроші». Щоб зрозуміти, з чого складається бюджет можливостей, як каже міністр Марченко, давайте подивимось, чиї гроші збирається витрачати очільник Мінфіну і скільки вже витратив за рік коронакризи. Бюджет – це план держави на наступний рік, у якому фіксується, які доходи отримає держава та за якими програмами держава вирішила витратити гроші на потреби громадян. Тобто фізично цих грошей одразу після голосування в залі не з'являється, а вони надходять щомісячно та зберігаються на казначейському рахунку. Туди приходять гроші, які держава або зібрала з податків, або позичила. Казначейство – це, по суті, банк, банк держави. Організація, яка обслуговує рух усіх грошей. На початок листопада там 15 мільярдів гривень. За листопад прийде близько 120 мільярдів. І стільки ж буде витрачено. А ось у грудні буде цікава ситуація, оскільки витрат планується більше 200 мільярдів, а доходів близько 120. І треба буде покрити цей дефіцит. А ось так виглядають доходи держави. Понад трильйон гривень. Більшість з них – це наші з вами податки. Найбільший поповнювач бюджету – податок на додану вартість, який сплачує кожен. Це ті три великі літери ПДВ, які ви бачите у чеках з магазину. 20% зверху вартості кожного товару ви віддаєте державі. Цими 20% ПДВ з кожної покупки ми з вами поповнюємо національний бюджет на 300 мільярдів. І це найбільше джерело поповнення бюджету. Бізнес теж докладається у держбюджет. Один з білих підприємців Ігор сам запустив виробництво харчових смаків та забезпечує роботою 50 людей у маленькому селі. Щодня споживаєте практично наші смаки у всіх виробах харчових. Це як хлібні вироби, от, також ковбасні вироби, соуси, маринади. На зараз розробляється суміш спецій для маринування, наприклад, курячих криль. От, це частина лабораторії аналітична. От, і тут здебільшого змішуються ці порошочки. Підприємець розповідає, податки платить справно. За останній рік сплатили близько 20 мільйонів гривень. Але поряд з цим є великий ринок так званих «сірих» підприємців. Через них держава недоотримує близько 30% від надходжень. Є дохід, ти з нього сплачуєш певну частку. Зрозуміло, знизити дохід. Приховати його частину. Як? Ну, є різні способи. Друге – завищення витрат. Приховування виплат. Ну, це переважно зарплати в конвертах. В
Втрати, за його словами, колосальні, адже за цим податком генерується близько 100 мільярдів гривень, а білому бізнесу важко конкурувати з такими підприємцями. Зараз якраз йде початок варки нової партії геля. Наш антисептичний гель, який дуже відомий всім нашим споживачам, власне тут отримує свою форму. Микола додає, працюють у такому бізнесі, де дуже великий чорний ринок спирту. А конкуренти можуть закуповувати дешевший спирт та дешевше його продавати. Але це не завжди відображається на якості. Але скільки б бізнес не платив, саме податки, які сплачують громадяни, на 3/4 наповнюють бюджет країни. Податком на доходи фізичних осіб, військовим збором, податком на додану вартість та акцизними зборами. Але є схеми, за якими держава недоотримує мільярди гривень, і питома їх частина саме через несплату податків. За словами голови профільного комітету Данила Гетьманцева, ціна питання 5-6 мільярдів щомісячно. Зайдіть, будь ласка, в будь-який магазин на Хрещатику. І щось придбайте. Навушники для телефона придбайте і подивіться, який вам чек видадуть. Вам видадуть чек від фізичної особи-підприємця. Фізична особа-підприємець має обсяг продажу на рік, ну, там, чи 5, чи 7 мільйонів, в залежності від групи, на якій групі він стоїть. Весь цей магазин за день має такий обсяг продажу. Ресторани – це інтернет-магазин, це ювелірка, це електроніка, це аптеки. І якщо податкова служба збирає гроші в бюджет по плану, Мінфін недовиконує план по запозиченням. У 2020 році ситуація така, що у бюджеті витрат закладено на 300 мільярдів більше, ніж ми заробимо. Це просто сказкова сума для такої країни з таким ВВП, як наш. Знайти ці гроші було завданням нашого уряду. Він планував покрити його завдяки запозиченням, сподівались на гроші іноземних кредиторів та позики в українських банках. Це відбувається наступним чином. Мінфін щотижня виходить на аукціон. Випускаються цінні папери, які можуть купити або українські банки, або іноземні інвестори. Окрім того, що Мінфіну потрібно рефінансувати старі борги, йому також треба покривати дефіцит бюджету, який зазвичай 2%, але у цьому році буде близько 5%. Тому йому треба випускати нові папери, для цього треба взяти десь гроші. Але ситуація така, що обіцяний кредит від МВФ ми не отримали, а тільки по внутрішнім позикам за останні 3 місяці. В нас недобір 50 мільярдів гривень. Але у Мінфіні кажуть, що все добре і гроші будуть знайдені. У нас є можливості, відповідно до бюджетного кодексу, здійснювати заміщення внутрішніх джерел запозичення за рахунок зовнішніх і приватизації. Ми за рахунок зовнішніх джерел запозичення збільшуємо в цілому запозичення. Але і по зовнішнім запозиченням у Мінфіну провал. Тільки по плану самих зовнішніх запозичень треба знайти ще 80 мільярдів за ці 2 місяці. Тому у профільному комітеті говорять, Мінфін не впорається. Вони дуже сподіваються на те, що ще є у них можливості розміщення облігацій. І вони сподіваються, що протягом цих, якщо не помиляю, вже залишилося менше 10 аукціонів, вони зможуть дозалучити необхідну суму. Але, щиро кажу, в мене є певні сумніви щодо цього, тому що, ну, власне кажучи, по підрахункам, відповідно до тої, скажімо, дефіциту і те, що вони мають дозалучити, вони мають залучати на кожному аукціоні рекордну суму. Та поки це не стається. За жовтень не було залучено жодної гривні. Наші джерела у Мінфіні говорять, грошей не знайдуть. Це підтверджують і у аналітичних центрах. Ми очікуємо, що десь на 120-140 мільярдів гривень не буде профінансовано видатків цьогорічних, план видатків. Це велика сума, ненормально велика сума. Зазвичай все-таки в таких сумах раніше не було такого недофінансування. Тобто з необхідних 210 мільярдів гривень ми отримуємо менше половини. Виходить 150 мільярдів чистого дефіциту. Тому уряд не зможе покрити всі витрати. Комусь грошей банально не вистачить. А якщо Мінфін буде зовсім не справлятись, не вистачить навіть на критично важливі захищені статті. Коли у вас дефіцит вже 150 мільярдів гривень, то, скоріш за все, він також виходить за ці межі. Тобто, скоріш за все, це буде зачіпати якісь захищені статті видатків.
ті ж самі пенсії, ті ж самі якісь виплати матерям при народженні дитини. Зазвичай недофінансовують капітальні видатки. Наприклад, велике будівництво, ймовірно, частково буде недофінансовано. Тобто щось там недобудують, недоплатять якісь гроші. Але у програми «Велике будівництво» вже є проблеми з фінансуванням. Станом на 1 жовтня об'єкти профінансовано лише на 39%. Фахівці говорять, що з урахуванням таких темпів у 2020 році буде профінансовано і, можливо, завершено лише 55% об'єктів. Наступному році будемо матимемо ці підморожені проекти, які або треба буде дофінансувати, або вони перетворяться на довгобуди, яких в нас багато, навіть тут по місту Києву можна подивитися. Це, на жаль, стандартна історія з українським бюджетом. Найгірше, що за багатьма проєктами у 2021 році кошти, скоріш за все, не будуть передбачені. У тому числі знову не закладене фінансування на будівництво скандального Запорізького мосту, який будують вже 10 років. Ще один шлях до подолання дефіциту – друк гривні. Але тоді, за словами фахівців, вона може знецінитись до 30 гривень за долар. Гривню можуть захистити, тобто можуть використати там кілька мільярдів доларів з валютних резервів, щоб нейтралізувати цю надлишкову гривню і фактично втримати гривню на якомусь, обмінний курс на якомусь рівні. Але основний наслідок – це те, що, скажімо, після такого кроку, я думаю, наступного року нам взагалі доступ на міжнародні ринки буде закритий. Да? Тому що міжнародні інвестори, вони дуже негативно ставляться до ось таких от способів реалізації, скажімо, використання валютних резервів. А враховуючи, що на наступний рік в нас теж закладено колосальний дефіцит, фахівці розводять руками. Наступний бюджетний рік нам уряд планує близько 270 мільярдів бюджетного дефіциту. Вони планують знову імітувати, інакших шляхів немає. Тому Мінфін або залишить недофінансовані програми будівництва, що може призвести до нових довгобудів, або почне друкувати гроші та обвалить гривню.